Давайте от поговоримо про різні теми, різні тези, які нам висувають західні видання, вимальовують вони абсолютно різну картину. І тут ми з різними експертами сьогодні з вами будемо намагатись все ж таки зрозуміти, що відбувається і на що очікувати. Найближчі місяці стануть вирішальними для України у війні, пише Reuters із посиланням на високопосадовця. Перемога Трампа на виборах пришвидшує підготовку Києва до можливих перемовин для закінчення війни з Росією. Така глобальна тема, я не буду спускатись до якихось локальних моментів, от хотілося б саме з таких глобальних і почати. Чи можна сказати, що вектор остаточно був віднайдений і прийнятий всіма сторонами? Ну, насправді йдеться от і в цій статті, і в очевидно більшості таких публікацій якраз на цю тему, про те, що адміністрація Байдена зараз, в них є ще там кілька тижнів для того, щоб допрацювати, так би мовити, та до моменту інаугурації, початку передачі влади до нової адміністрації Дональда Трампа. Є намагання адміністрації Байдена максимально швидко використати ось тих 6 мільярдів доларів, які в них залишилися, і, власне, скоротити терміни надання цієї допомоги. Тобто, ну, при попередніх оцінках ці терміни вони мали би закінчитися десь орієнтовно в березні-квітні наступного року. Ну, і зрозуміло, що враховуючи тепер оновлений цей таймлайн, ця допомога вона має надійти Україні максимально швидко, бажано її основна частина ще до безпосередньо дня інаугурації нового президента Сполучених Штатів Америки. Ну і власне, от з цієї точки зору, дійсно, те, про що пишуть західні медіа, в першу чергу американські медіа, з прив'язкою до от цього транзиту влади між старою і новою адміністраціями в Сполучених Штатах Америки. Насправді це є до певної міри визначальним моментом, оскільки є певні побоювання того, що дійсно для нової адміністрації майбутнього президента США Дональда Трампа пріоритетом уже буде не стільки надання військової допомоги як такої, скільки спершу, ну так би мовити, домовленості із українською стороною про те, на які поступки, на які, ну скажімо так, політичні компроміси ми можемо піти для того, щоб розпочати політичний оцей от переговорний процес, який є основним пріоритетом Дональда Трампа особисто, ну і відповідно, скоріше за все, так само буде для його адміністрації. А вже за цим, так, от за цими озвученими, домовленими, проговореними і узгодженими політичними поступками буде йти військова допомога, так, яка буде підкріплювати, так би мовити, та от нашу готовність до переговорів і відповідно наш переговорний процес. Але ось оця перестановка пріоритетів, вона до певної міри очевидно може призвести до ну скажімо так, того, що основний акцент, який буде для нас важливим з точки зору ситуації на фронті, це все таки будуть оті 6 мільярдів доларів, і відповідно та зброя, яку ми отримуємо зараз від діючої адміністрації Джозефа Байдена. І з цієї точки зору, дійсно, якщо дивитися на ситуацію під таким кутом зору, то дійсно от оці найближчі місяці, ну і зрештою там завершення зими, так, це будуть такі визначальні місяці для ситуації на фронті, оскільки, ну, скажімо так, це буде основний момент, коли Україна зможе розраховувати на більш-менш стабільну і стандартну військово-технічну підтримку з боку Сполучених Штатів Америки, тому що далі почнеться певна перестановка пріоритетів, і спочатку треба буде очевидно домовлятися про формат майбутніх переговорів з завершення війни і про формат політичних компромісів, принаймні в тому аспекті, в якому, ну скажімо так, Трампу буде потрібне наше розуміння. І, власне, за цим уже буде йти питання продовження військової допомоги, надання військової допомоги Україні, її формат, кількість, об'єми там і так далі. Тому от з цієї точки зору, мені здається, є сенс в такому тлумаченні ситуації, ну, але зрозуміло, що тут більше навіть не просто міжнародної безпеки чи геополітика, а тут навіть більше внутрішньої політики Сполучених Штатів, аніж того, що реально буде відбуватися на полі бою.
Це цікаво, бо от не зрозуміли, не те, щоб не зрозуміли умови і кордони цих перемовного процесу, вони плюс-мінус зрозумілі, але от по кожному з цих кордонів, звісно, діапазон достатньо широкий. Що будуть вимагати, чи будуть взагалі чогось вимагати? Бо, знову ж таки, ніхто поки що достеменно не розуміє поведінку Трампа. Його якісь заяви, заяви його найближчого оточення. Путін теж якось достатньо дивно, десь може навіть нетипово себе поводить. З іншого боку, з одного боку, начебто так достатньо серйозно прогинається в своїх ефірах, кажучи про те, що він готовий там говорити, і що Трамп такий сильний. З іншого боку, не телефонує, не вітає. І от ну така якась дивна поведінка, хоча він розуміє, що він теж зажатий в ці вже клешні, і йому так чи інакше прийдеться і телефонувати, і розмовляти. Тож, як на мене, зробити це треба було б раніше, ніж пізніше. Можливо, він це зробив, можливо, ні, ми не знаємо. Зараз от різна інформація в інтернеті є. Одне видання пише, що розмова відбулася, інша сторона російська каже, що розмови не було. Українська сторона каже, що ми не знаємо, нам не повідомляли про такі розмови і ми їх не погоджували. От що відбувається в цій комунікації, чи можна тут розпізнати вже якийсь там умовно світлофор, де зелений, де червоний? Ну, насправді, ви абсолютно праві в тому, що дійсно немає навіть приблизних таких схематичних рис цього майбутнього мирного плану. І проблема в тому, що його не просто немає, так би мовити, ні в публічному просторі, його, очевидно, немає ні в голові самого майбутнього президента Сполучених Штатів, і, відповідно, в головах його оточення. Так? Тобто ми бачимо зараз продовження того процесу, який насправді можна було спостерігати ще навіть влітку цього року, так, ну тільки єдине, що тоді трошки інші були пріоритети в самого Трампа, коли теж був період, дуже багато людей з його команди, з його оточення, з тих, хто претендував на те, щоб бути частиною його команди, теж так як активно почали писати і в публічному просторі, так би мовити, так поширювати власне бачення того, яким би міг бути процес мирного врегулювання між Росією і Україною, так, цієї історії з війною. І якщо тоді влітку цей процес можна було пояснити тим, що ну Трамп таким чином умовно оголосив таке соцзмагання, так, між своїми прихильниками, там умовно сказавши, ну от ви всі хочете посади в моїй адміністрації, а от вам задачка, так. Я, ваш майбутній бос, маю ідею і бажання зупинити війну між Росією і Україною за 24 години. Але от тепер ви мені скажіть, як це правильно зробити, так, щоб це спрацювало. Той, хто дасть найбільшу робочу версію, отримає в мене посаду, яку забажає, так, або про яку ми там потім наперед домовимося. І зрештою навіть було, певний час було, була надія, що, наприклад, Майк Помпео виграв це соцзмагання, тому що його, як одного з авторів, причому дуже насправді дуже непоганої версії, так ось цього майбутнього ймовірного мирного врегулювання російсько-української війни, його називали як одного із претендентів на посаду майбутнього міністра оборони в адміністрації Трампа. Але потім ці заяви дезавоював сам Дональд Трамп, тому що він написав себе в соцмережах, що він точно не буде запрошувати до себе в адміністрацію ні Майка Помпео, ні колишню представницю США при ООН за каденції, за першої каденції Трампа президентом Нікі Гейлі. Тобто, насправді, це ну, до певної міри навіть і підтверджує, да, оцю версію, що попередній отакий вкид з команди Трампа от різних сценаріїв мирного завершення війни в Україні, він був спочатку заточений під ну, такий перший етап відбору, так, кандидатур в майбутню адміністрацію президента. І тепер вже те, що зараз відбувається, це фактично та сама історія. Єдине, що ну, тут уже трошки інше стоїть завдання, тому що теж ми бачимо різні видання, публікують різні варіації цього плану, починаючи від заяв майбутнього віцепрезидента Джей Ді Венса в вересні місяці. От і закінчуючи публікаціями в The Telegraph, Wall Street Journal буквально днями теж писало про один з варіантів цього мирного врегулювання. Один із радників команди Трампа теж відзначився, так би мовити. Та він сказав про те, що Україні треба забути про Крим. Але тут, до речі, цікава була майже миттєва реакція з боку офіційних представників команди Трампа. Там сказали, зразу відмежувалися від цієї заяви і сказали, що це приватна думка цієї
конкретної людини. Так от, те, що відбувається зараз, насправді, це теж певне тестування та от різних складових цього мирного плану. І очевидно, що зараз Трамп і його найближче оточення просто спостерігають, якою буде реакція на оці от конкретні складові. І у фінальну версію цього мирного плану увійдуть, як кажуть, самі популярні складові. Та? Тобто ті, які найменше критикувала громадськість, ті, які найменше критикували, наприклад, європейські партнери і так далі. Тому що, ну, з того, що ми зараз чуємо, насправді є, ну, там є дуже багато суперечливих моментів. Ну, наприклад, з одного боку, Трамп, його оточення говорить про те, що Штати не планують ні одного цента далі витрачати на цю війну і на завершення цієї війни, що це проблема європейців, хай європейці за це платять, і хай європейці забезпечують завершення цієї війни, так? І говорять про європейські війська на території України. На що одразу летять заяви з боку Міністерства закордонних справ, наприклад, Франції, так? Де говориться про те, що Європа не має стати васалом при Сполучених Штатах Америки за президентства Дональда Трампа, так, що Європа повинна мати свій голос і теж повинна мати право вирішувати ось такі питання. Навіть поляки теж відзначилися, і польський прем'єр Туск теж сказав про те, що не можна допустити, щоб американці вирішували питання миру в Європі через голови українців, європейців і поляків. Так? Тобто, ну, досить різкі такі, одразу реакція пішла на ці моменти. І при цьому паралельно ж, да, в той час, коли адміністрація Трампа майбутня, так, і команда говорить про те, що ми не будемо платити за мир і за в Європі і за завершення цієї війни, тут же практично в той тій самій рамці політичного врегулювання говориться про те, що, наприклад, якщо Росія не піде на поступки політичні, не погодиться сідати за стіл переговорів, то Сполучені Штати Америки озброять Україну так, що, ну, насправді росіянам доведеться двічі подумати, перш ніж продовжувати цю війну і продовжувати свою агресію проти України. Ну, але надання Україні зброї, це означає продовження витрат, тому що зброя коштує гроші, і відповідно, ну, це ніяк не стикується от із тим першим пунктом, та от про який ми вже згадали. І таких суперечливих моментів, насправді, там, якщо в деталях дивитися, їх дуже багато. І от все зводиться до того, що зараз Трамп і його оточення, вони просто перевіряють публічну реакцію і реакцію союзників на те, що зараз проговорюється в форматі цього мирного врегулювання. Читається реакція тих самих росіян, та от теж про яку ви згадали. І, зрештою, фінальні обриси цього плану, вони будуть відомі тоді, коли Трамп і його команда зроблять висновки про те, які от є самі популярні, так, кроки, які можна публічно оголошувати як офіційно. Ну і зрозуміло, що залишилося ще два дуже важливі кроки, які треба зробити для того, щоб, ну, цей процес хоча б наблизився до моменту старту. Перший крок – це ми повинні почути офіційні остаточні кандидатури Трампа, хто в нього буде держсекретарем, аналог міністра закордонних справ України, очільник Держдепу, хто в майбутній адміністрації Трампа буде міністром оборони, і хто в майбутній адміністрації Трампа буде радником президента з питань національної безпеки. Оці три ключові фігури, вони насправді дадуть нам розуміння того, як в практичній площині буде рухатися ось цей процес мирного врегулювання і в чому він буде полягати. Ну і зрештою, лише після формування повноцінного адміністрації і оцієї от міжнародної безпекової команди в адміністрації Трампа і після його інаугурації можна очікувати, що ми побачимо якийсь більш-менш готовий фінальний варіант от цього бачення мирного врегулювання, який вже можна буде аналізувати і якимось чином на нього реагувати. І очевидно, що реакція росіян, вона зараз така спорадична, тому що, ну, вони теж, розуміючи цю всю історію, вони насправді не мають від чого відштовхнутися. Єдине, от, на що я особисто звернув увагу, це те, що особисто російський диктатор відреагував на один із моментів, які були озвучені в одній з версій, так, цього мирного плану з боку оточення Трампа. Путін, коли виступав на Валдаї, він там наговорив на майже 4 години, так, і навіть більше трошки. От. І от в нього була така фраза, що наступні 20 років, імовірно, будуть найважчими і найпроблемнішими, так, от десь для міжнародної безпеки, так, для глобальної стабільності. І, ну, досить багато колег-експертів, політичних глядачів трошки по-своєму считали, якби, це повідомлення, так, от, ну, в Путіна полетіли там оці смішки, що там, ну, дід стільки не проживе, так, хоче ще 20 років протягнути. Але насправді мені здається, що це була рефлексія особисто Путіна на ту
частину плану мирного, про яку писало Wall Street Journal, насправді в той же день практично, да, коли був виступ Путіна на Валдаї, про те, що одним із імовірних пунктів цього плану може бути вимога до України на 20 років оголосити про нейтралітет і про відмову від членства в НАТО. І таким чином Путін особисто сигналізував, відреагував якби на ось цей конкретний пункт, і він дав зрозуміти, це був такий зворотній пас Вашингтон і команді Трампа, що якщо цей пункт про нейтралітет буде проігноровано, то ці 20 років будуть проблемними. А якщо цей пункт збережеться, то тоді ну можна буде про щось говорити. Але те, що Путін особисто на це відреагував, і причому настільки швидко, от буквально там кілька годин пройшло насправді, та, між його виступом і публікацією Wall Street Journal, свідчить про те, що це на майбутнє, це той з моментів, за який Росія буде дуже сильно чіплятися в майбутньому переговорному процесі. Тобто, ну, насправді, попри оцю ефемерну зараз таку якусь незрозумілу реакцію з боку росіян, від них певні сигнали йдуть, і ці сигнали читаються і командою Трампа, і, зрештою, їх треба читати і аналізувати нам також, щоб розуміти, до чого приблизно можна готуватися хоча би по окремих моментах в майбутньому. Угу. Пане Тарасе, дуже цікава відповідь. У нас, на жаль, залишається дуже мало часу, десь хвилинка-півтори. Але, знову ж таки, я б хотів почути відповідь на одне запитання, яке мене цікавить. Щодо тих гарантій, за які ми боремося, бо Україна в обличчі нашого президента запитує з наших партнерів гарантії не просто так закінчити війну, а щось дати. Так ось таке просте питання. Що ми можемо реально отримати? Це тамагавки, це ядерна зброя, це військові інвестиції, мається на увазі відкриття заводів і так далі, і тому подібне. Тут насправді йдеться навіть не стільки про те, що ми можемо отримати в військово-технічному сенсі, так, тому що ці моменти вже ну проговорюються давно на Рамштайні, так, і зрештою ми вже маємо ось цю динаміку нарощення власних військових спроможностей, так, ну, відкриваються насправді і заводи, і підприємства, виробництва і центри обслуговування на території України, так, західної техніки і західних озброєнь. Тут питання в іншому. Питання в тому, щоб була політична тяглість, так би мовити, так, цих всіх процесів, щоб не було відкату назад. І якщо говорити конкретно про Сполучені Штати Америки, то, знову ж таки, да, відштовхуючись від цієї імовірної майбутньої вимоги до України на 20 років відмовитися від членства в НАТО, нам треба миттєво пропонувати, так би мовити, контраргумент, миттєво пропонувати альтернативу. Окей, якщо це ініціатива саме Сполучених Штатів Америки, і саме майбутній президент США буде цього від нас просити, так, наполегливо, то взамін ми будемо наполегливо просити в той же день на 20 років оголосити нас основним союзником США поза НАТО. Це дасть президенту Трампу насправді багато бонусів, так, тому що ну це зніме питання НАТО офіційно і формально для Росії, тобто їм уже не буде за що чіплятися. З іншого боку, офіційний статус основного союзника США поза НАТО якраз і передбачає от те, про що ви кажете, так, тобто надання стабільної системної і з прив'язкою до збільшення обороноздатності і боєздатності наших національних збройних сил військової допомоги. Тобто адміністрації Трампа вже не треба буде вишукувати якісь юридичні механізми, так, як далі продовжувати цю допомогу надавати. Ми отримуємо певну стабільну правову і політичну рамку того, як ця допомога з боку Сполучених Штатів буде надходити, і зрештою ми отримуємо той геополітичний статус, який, ну, зрозуміло, що це не є замінник членства в НАТО, і ні в якому разі не можна це вважати замінником членства в НАТО, так? Але от просто, якщо йдеться про тимчасову відмову і тимчасовий український нейтралітет, тимчасову відмову в альянс, то це можна, як кажуть, тимчасово поміняти лише на надання Україні на цей період статусу основного союзника США поза НАТО. І оскільки це ініціатива Білого Дому, то якраз всім карти в руки, як кажуть, американському президенту. В нього є всі повноваження цей момент офіційно оформити і, зрештою, далі продовжувати надавати нам допомогу вже от в такому оновленому статусі. Пане Тарасе, як завжди, дуже цікаво і дуже цікаву структуру ви намалювали. Дякую, що відповідали на мої запитання. І спасибі, що долучилися. Завжди, завжди раді вас почути. Бажаю спокійної ночі. Навзаєм. Спасибі.